вітаю всіх глядачів. Сьогодні ми подивимось модельку з польської журнальної серії «Культове авто» від De Agostini Варшава М20. Це перший номер з цієї серії. Вона запакована в такому блістері. Ось. Зараз я її вже розрізав. Зараз ми глянемо на цю машинку. Варшава – це сімейство легкових автомобілів, що виготовлялися на ФСО в Польщі. З 1951 до 1973 року. Перший післявоєнний польський автомобіль був копією радянської Побєди ГАЗ М20. Ось такої. Победа. У мене їх є кілька штук. Зараз вам покажу кілька з них. Оце я навіть з номером зробив. Як я казав, ця моделька випускалася без змін до 57-го року. А з 57-го вже почали вносити різні зміни. Було багато модифікацій кузовів, пікапи, фургони, седани, універсали та інші. На агрегатах Варшави побудовані такі польські автолегенди, як Жук. Ось такий Жук, також на агрегатах Варшави, Ніса, також ви знаєте, напевно, Ніса, також на агрегатах Варшави побудована, та Тарпан. Ось такі були пікапи, сюди ходи, Тарпан були, також все на агрегатах тієї ж Варшави. Все за весь час випуску Варшави, враховуючи всі її модифікації, було випущено 254 471 автомобіль. Ось так, така коротенька історія. Зараз давайте ми її подивимось. Фари зроблені окремою деталькою і підфарники. Ось решітка радіатора. Також окрема деталька. Є вже номер на бампері. Ось тут на капоті профарбований значок заводу ФСО. Щітки лобового скла, окремі детальки. Тут з боку такий молдинг профарбований є. Профарбовані також на дверях ручки срібною фарбою. На дисках колісних ковпаків діті. Ось на ковпаках нема напису ніякого, поки що не видно. Ззаду. Стопи окремими детальками, ручка багажника, тримач номера та підсвітка, окремі детальки. Ось така гарна моделька. Салон. Давайте глянемо салон. Салон чорного кольору. Сидіння чорні. Панель приладів такого ж кольору, як кузов машини. Кермо кольору слонової кості. Ось. Прилади. Там навіть їх погано видно, вони не профарбовані проти такого кольору, як кузов.
Знизу день, знизу досить непогано пророблена окремою деталькою газовидна система. Тут видно імітацію баку заднього мосту, кардан, коробки передач, карта двигуна. Так для автолегенд може бути. Написаний знизу на днищі масштаб 1 до 43. Ось тут. І тут напис Варшава М20 Made in PRC. Ось така досить гарна машинка. Давайте зараз її подивимось ближче. Сьогодні була на огляді моделька Варшава М20 з польської журнальної серії «Культове авто», перший номер. Дякую за увагу. До зустрічі.